репетиції Національного академічного хору імені Григорія Вірьовки. Одразу за участі балету, оркестру та хору. Розпочинають із «Щедрика». Так готуються до участі в акції «До вас їде український Миколай», з якою планують от-от вирушати в тур Європою. Виступатимуть для українських дітей-біженців. Співак, який цьогоріч гратиме Миколая, каже, в такий образ перевтілюється вчетверте, але хвилюється, як уперше. Тому що це є спілкування з дітьми після концерту. Дуже багато дітей підходить і хоче розповісти віршик якийсь або щось свого життя. І я повинен все це вислухати, подякувати їм і побажати, щоб вони в новому році і ще були гарнішими, слухнянішими. Програма виступів уже готова, розповідає керівник хору. Щоправда, можуть бути зміни. Я не можу сказати, що там буде дозовано 15 творів і не більше. Ні, ми будемо навіть більше того. Ми будемо по ходу гастролей дивитися на реакцію публіки. Дещо можна додати, дещо можна прибрати, як публіка реагує. Ідею туру запропонували учасники хору. Офіс президента її підтримав, але кошти колектив збирає самостійно. Залучили фонди, зокрема, амбасадором виступає фонд «Буча Хелп». Це якраз повод для того, щоб зустрічся за одним великим столом, де Святий Миколай стане самим головним героєм і предвісником нашої перемоги. Іноземні інвестори надали більше 100 тисяч євро, каже Костянтин. Потрібно зібрати ще понад 300. Загалом тур пройде в 4 країнах Європи і триватиме він з 9 по 24 грудня. Дарина Коломієць та Вадим Кельвич. Єдині новини на Суспільному.